Звичайно, не можу не оминути питання тарифів, тому що ну зараз же ж перед виборами. От я не тільки я, я думаю, що вся Україна зараз перед виборами слухає казку, яку ми слухали протягом останніх 20 років. Газ безкоштовно. Нафтопродукти, я так розумію, теж безкоштовно. І скоро ще й продукти харчування, я пропоную їм перед виборами і ковбасу, і також пообіцяти безкоштовно. Ну, Для того, щоб вже перед виборчою кампанією набрехати так, як не брехали за останні 20 років. Там в парламенті деякі відомі особистості розповідали про те, що газ від північного сусіда буде по 150 доларів. От я просив, що якщо буде по 150 доларів, ну, тоді буде інший тариф. А от якщо буде 250, як він сьогодні є, Ну так 100 доларів різниці верніть. Я так розумію, що там гроші є, напевно, на рахунках залишилися. От і тоді зразу можуть бути інші, в тому числі і тарифи в Україні. Тобто, я просто прошу всіх керівників областей і весь уряд, і всю країну да, почути наступне. Ну, вистачить вже цієї брехні. Ну, ми вже ці казки про дешевий газ і безплатну колбасу слухаємо 20 років. Український газ сьогодні йде українському населенню, і якщо б цей газ не йшов населенню, то тоді ціна би була не 3600 гривень по соціальній нормі, а вона б була 7200. І якщо б не було цього українського газу, то платіжки за тепло були б втричі вищі, ніж ми сьогодні маємо можливість встановити. Зараз основне забезпечити громадян субсидіями і не дати можливості з'явитись новим газовим олігархам. І спроба парламенту проголосувати закон про ренти, начебто турбуючись про громадян України, є не що інше, як політична корупція і брехня. В цьому законі хочуть знизити ренти для газових олігархів, які вкрали родовище і які занесли до парламенту гроші для того, щоб знизити для себе податки. Щоправда, прикриваючись тезами перед виборами про те, що ми турбуємося про український народ, буде газ дешевший. Не буде газ дешевший. Нема його дешевшого у світі. Все, що ми могли зробити, ми зробили. Це 7200 найвища ціна 3600 гривень фактично 50% від ринкової вартості для громадян України, які споживають до 200 кубічних метрів газу. Це Втричі менша ціна для підприємств теплокомуненерго для того, щоб люди змогли виплачувати свої платіжні доручення за тепло, яке вже ми запустили. І це програма субсидій, яка субсидує не тих, у кого тисячі квадратних метрів і басейни гріються газом, а тих, кому потрібна допомога держави. І таких вже є 3,3 мільйона українців. Ми внесли певні технічні правки щодо постанови про призначення субсидій для того, щоб ні в якому випадку не ганяти знову людей, яким призначена так звана нульова субсидія. Ми внесли зміни до постанови і в автоматичному режимі. Ця субсидія буде далі нараховуватися.